Чи існує біозброя і чи, ну, серйозно можливо про це говорити з точки зору науки? Давайте поговоримо з Анатолієм Головко, членом комісії з біобезпеки та біологічного захисту при РНБО України. Добрий вечір, пане Анатолію. Вітаємо, пане Анатолію. Добрий вечір. Ну, дивіться, ми можемо сміятися скільки завгодно, та, але росіяни, що називається, беруть це і йдуть в Женеву, там скликають засідання і будуть говорити зараз про порушення Україною і Сполученими Штатами Америки оцієї конвенції про заборону біологічної токсичної зброї. Та? І це люди, які використали новачок в Лондоні, що називається. Скажіть, будь ласка, а якими можуть бути докази росіян в Женеві? Ну, я почну з того, що дійсно за вимогою Росії сьогодні відбуваються офіційні консультації конвенції країн-учасниць конвенції про заборону біологічної та токсинної зброї. Це практично, можливо, перший приклад такого засідання, таких консультацій. Я б назвав те, що сьогодні робить Росія, це не фейк, це, скоріше всього, абсурд. І це, скоріше всього, верх цинізму. Чому? Якщо ми кажемо за верх цинізму, то я хочу зазначити, що Україна ніколи за часи Радянського Союзу, і тим більше зараз, ніколи не займалася, на відміну від Російської Федерації, ніколи не займалася розробкою біологічної зброї. От, тому це верх цинізму. Мабуть, і сьогодні Росія приховує то, чим вона займається. Друге, якщо ми кажемо за те, що це абсурд, то також хочу зазначити, що в Україні нема умов сьогодні для того, щоб розробляти біологічну зброю. Що я маю на увазі? В першу чергу, для того, щоб розробляти біологічну зброю, необхідні певні умови, тобто лабораторії рівня безпеки БСЛ-2 і БСЛ-3, як мінімум. БСЛ-3, як мінімум. У нас цього нема. У нас є дійсно лабораторії, які займаються діагностикою. Друге питання, для чого це вони роблять? Тому що дійсно вони з самого початку військової агресії вони почали піднімати питання в засобах масової інформації про те, що Україна за допомогою Сполучених Штатів займається розробкою біологічної зброї. Але це не закінчилось тільки засобами масової інформації, тому що вони дійсно робили нам антиімідж, але сьогодні вони пішли далеко далі. Тобто вони підключають сьогодні дипломатичні канали. От, і сьогодні, як вже ми знаємо, відбувається засідання конвенції. На мій погляд, це, можливо, цим і не закінчиться, тому що, можливо, будуть, знову ж таки, провокації, які призведуть до... Вони зроблять провокації, які призведуть до українського сліду. І це якраз вони будуть показувати, що, ви бачите, ми це попереджали. В Україні сьогодні дійсно нема, не було, я думаю, що не буде ні біологічної зброї, не буде розробки біологічної зброї. А вся та програма, яка сьогодні реалізується з Міністерством оборони Сполучених Штатів, вона якраз спрямована на зміцнення нашої здібності в галузі біологічної безпеки. Якраз конвенція про біологічну заборону біологічної зброї та токсинної зброї, вона передбачає посилення заходів біологічної безпеки. Вона ніяким чином не протирічить тому, що у нас відбувається. Навпаки, це повинно бути якраз гармонізовано з міжнародними вимогами. У нас була дуже досконала система біологічної безпеки. От, це, безумовно, створювало певні ризики стосовно виносу збудників за межі лабораторії. Пане Анатолію, я перепрошую, так. Скажіть, будь ласка, а чи правда я розумію, що саме постановка питання біозброї, направленої чи спрямованої проти якоїсь конкретної нації, воно з точки зору взагалі є повним абсурдом? І тому, повертаючись до питання Наталі, а чим вони збираються людей переконувати, ну, науковців? Ну, по-перше, я бачив ті документи, які вони нам, Україні, і в першу чергу конвенцію вони надали, які якби підтверджують те, що ми займалися розробкою біологічної зброї. Там нема жодного, не то що аргументу, навіть натяка на аргумент, що якісь роботи відбувалися. Я думаю, що якщо ми подивимося всі ці документи, та там є дійсно якісь копії документів, посилання на акти лабораторій, де зазначений, припустимо, тест культури, які ніколи не були і не можуть бути патогенами. Але вони розраховують на кого? Вони розраховують на звичайних людей, які некомпетентні в цій справі. Друге питання. Якщо ви правильно піднімаєте питання стосовно того, чим вони мотивують. Жодного спеціаліста, який би, по суті, залучився з боку Російської Федерації, ні з галузі медицини, ні з галузі ветеринарної медицини, нема. Тобто вони абсолютно нічим не підкріпляють. Я ще сьогодні не спілкувався, сьогодні був перший день засідання конвенції, я не спілкувався з колегами,
нашій делегації. Я не знаю, припустимо, які нові аргументи, але ті аргументи, які вони надали в обґрунтуванні, вони абсолютно абсурдні. Вони абсолютно не містять здраво якогось розуму або смислу. Тому, пане Анатолію, відбулася ця, припустимо, Женевська конференція, і з її результатами хто куди піде? Ну, перше, одна із вимог або пропозицій Російської Федерації – це можливість інспекції. Знову ж таки, зазначу те, що чому Україна погодилась на проведення цих офіційних консультацій. По-перше, Україна і Сполучені Штати погодились тому, що нам нема чого приховувати. І якраз ми прозорі, ми відкриті. Але стосовно пропустимо інспекції, я думаю, що це питання, ну, воно до цього, може, і не дойде. Але Україна, скоріше всього, буде також, якщо це питання буде підніматися, Україна також поставить питання щодо інспекції, припустимо, тих лабораторій, які сьогодні знаходяться на території окупованого Криму. Тому що там є протичумна станція. От, в складі або на базі цієї протичумної станції зберігалася дуже велика колекція патогенів для людини. І тому, як вони будуть використовувати, яким чином вони сьогодні вже їх використовують, ніхто не знає. І тому це можуть бути наслідки, то, що вони піднімуть це питання, і все. Але в цілому, я дуже багато разів приймав участь в засіданні цієї конвенції. Ну, зазвичай вона не закінчується абсолютно на якимось таким конкретним документом. Ну, будуть висловлені, можливо, занепокоєння. От, стосовно якихось питань. Але я думаю, що більш ніяких наслідків цього не буде. Занепокоєнь ми вже звикли. Дякуємо, да, пане Анатолію. Спасибі. Член комісії з біобезпеки і біологічного захисту при Раді національної безпеки і оборони України. Дякуємо.